Тоні Наталія Леонова. Верховний суд США визнав законним шлюб між одностатевими парами по всій країні. Це означає, що тепер вони мають ті ж самі права та обов'язки, що і гетеросексуальні подружжя. Йдеться про всиновлення, спадок, питання, пов'язані з наданням медичної допомоги. Нагадаємо, до цього законним одностатевий шлюб вже був у ряді штатів. Рішення Верховного суду привітали ліберально налаштовані політики, у тому числі і президент Барак Обама. У консервативно налаштованих штатах реакція змішана. Так, у Техасі, у той час, як одностатеві пари святкують рішення суду, генеральний прокурор штату заявив, що офіційні особи можуть відмовитись одружувати одностатеву пару, якщо це протирічить її особистим релігійним поглядам. Так що навіть, здавалось, після такого знаменного кроку питання одностатевих шлюбів залишається відкритим. Детальніше – Олександр Яневський. Мешканки штату Мічиган Ейприл і Джейн з нетерпінням очікували легалізацію одностатевих шлюбів. Жінки давно збиралися одружитися і не лише тому, що кохають одна одну. У кожної з них усиновлені діти, за долю яких вони переживають. Я не хочу втратити дівчаток. Моя партнерка не хоче втратити хлопців. Я не можу собі уявити реакцію дітей, якщо їх відокремлять. У той час, як Ейприл і Джейн занепокоєні тим, аби не втратити батьківських прав на дітей, Брайан Сільва з Техасу турбується про свою роботу. У багатьох штатах ви можете одружитися у неділю, а у понеділок принести фотографії з весілля і втратити роботу, тому що ви гей. Тому рішення Верховного суду США, який визнав конституційним право геїв одружуватися на всій території США, був радісно зустрітий громадою геїв. До цього лише у 36 штатах визнавалися одностатеві шлюби. Це історичний день для країни. Незабутній день для мене і моєї дружини. Ми не будемо більше почуватися неповноцінними громадянами. Президент Барак Обама, прихильник легалізації одностатевих шлюбів, назвав рішення Верховного суду перемогою для США і утвердженням принципу рівності перед законом. Це рішення підкріплює те, що мільйони вже відчували у своїх серцях. Коли до всіх американців рівноправне ставлення, ми усі вільніші. Утім, чимало американців не погоджуються з такою оцінкою президента та рішенням Верховного суду. Ми знехтували Божими моральними стандартами, і ми будемо розплачуватися за це. Сподіваюся, що мільйони американців, які все ще вірять, що шлюб – це союз між жінкою і чоловіком, продовжать вважати це правдою у нашому суспільстві і нашій культурі. Невдоволення висловлюються і на рівні посадовців штату. Це повинні вирішувати мешканці штату. Якщо в інших штатах хочуть визнати одностатеві шлюби, це їх право. Я можу не погоджуватися з цим, але це їх право. Але ми також маємо права, і цими правами знехтували. Між тим, опитування громадської думки вказують на те, що більшість американців, і, зокрема, молодь, виступають на захист прав геїв. Я не гей, але радий за всіх присутніх, бо це рішення конституційне. Активісти за права геїв вважають, що боротьба за рівноправність ще далека від завершення. Але першу велику битву вони вже виграли. Олександр Яневський.